Шукаєш омріяну квартиру? Запрошуємо на екскурсію оновленим маркетплейсом корпорації нерухомості Ріел. Тут ви знайдете всю інформацію про проекти. Маркетплейс квартир від Ріел. Діджитал прорив у пошуку нерухомості. Вітаю, це «Чорне і біле» в ефірі «Західнет» і 24-го каналу. Життя кольорове, але правда не має відтінків. Мене звати Андрій Дрозд. Сьогодні, як завжди, коротко і максимально відверто обговоримо найважливіші події четверга, 11 березня. Депутати Львівської міської ради з третьої спроби таки прийняли бюджет розвитку Львова. Щоправда, лише частково проголосували за фінансування гуманітарного блоку, лізингові платежі і громадський бюджет. Поглянемо рішення сьогоднішньої сесії. У Львові створюють територіальне об'єднання лікарень. Дізнаємось, як нова структура має покращити медицину нашого міста і цілого регіону. І що там наші львівські депутати у Верховній Раді про потребу нових політичних лідерів і протистояння проросійським силам у парламенті, поговоримо із народним депутатом фракції «Голос» Романом Лозинським. Далі докладно про кожну тему. Сьогодні на чергову сесію зібралися депутати Львівської міської ради. Головним питанням, яке вони мали розглянути, було прийняття бюджету розвитку Львова і всієї територіальної громади. Навколо цього питання вже декілька місяців тривають активні дебати і політичні торги. Зокрема, депутати від ситуативної більшості прагнули отримати вплив через рішення комісії на призначення і оплату праці чиновників виконавчої гілки. Були й інші вимоги до міського голови Садового, і не всі з цих вимог були озвучені публічно. Сторони змогли дійти згоди щодо часткового голосування за бюджет розвитку і сьогодні підтримали питання гуманітарного блоку, тобто проведення капітальних ремонтів у 17 освітніх закладах, школах і дитсадках. Також депутати збільшили видатки на медичну галузь на 80 мільйонів гривень. Загальна сума фінансування медицини тепер становить 260 мільйонів. Ще майже 100 мільйонів спрямують на проекти громадського бюджету, за які минулого року голосували львів'яни. Підтримали також питання сплати лізингових платежів. Лізинг місто брало мультиборди для шкіл і також автобуси для комунальних перевізників. І ці заплановані платежі слід внести до 15 березня, щоб уникнути штрафних санкцій, а другу частину бюджету розвитку депутати мають проголосувати вже до кінця цього місяця. Два тижні нас не сильно врятує. Ми домовилися сьогодні твердо, що 25-го – це фактично останній день, коли ми повинні проголосувати за бюджет. Ну, взагалі, березень місяць, щоб до кінця березня ми перегорнули сторінку бюджету, тому що всі ж ці проекти потім треба розробляти, затверджувати, проводити тендери на будівництво. Роботи дуже багато. Складне слово «діджиталізація» проживається і в стінах Львівської міської ради. Депутати ще з минулої каденції працюють на планшетах. Таке рішення прийняли, щоб зменшити об'єм паперових документів. Із проектами ухвал ДОЙ під час засідання можна ознайомитися от на тих планшетах, які закупила міська рада. На закупівлю 65 міні-айпадів виділяли більше півмільйона гривень. Один планшет обійшовся майже 8700 гривень. Однак після виборів список депутатів оновився і виявилося, що планшетів тепер їм бракує. Зникло рівно два пристрої виробництва компанії Apple. Про це нашим журналістам повідомили в секретаріаті міської ради і там зазначили, що не повернули свої планшети екс-депутати Віталій Свінцицький і Олег Береза. Останній зараз очолює службу автомобільних доріг Львівщини. В коментарі нашій програмі обоє екс-депутатів озвучили причини неповернення планшетів. Двоє депутатів Львівської міської ради сьомого скликання не повернули планшети поклажодавцю – Свінцицький ВК та Береза ОІ. На цей час управління секретаріат ради проводять підготовчі заходи для припинення порушення та подальшого захисту прав управління у судовому порядку. Я чітко мав з ними розмову, пояснив, що в мене була крадіжка в 2018 році, чи 2019, вже помиляюсь. В мене з машини витягнули дуже багато цінних речей, і, зокрема, рюкзак, в якому знаходиться, власне, планшет. За чого є і довідка Шевченківського відділку поліції, є порушена кримінальна справа, злочинців не знайшли ще. У мене мій планшет той поламався. Я думав, що я його відремонтую. Я говорив, якщо я його не відремонтую і не віддам, то я заплачу повну суму. Простіше відшкодувати це буде, якщо мені скажуть, що він не підлягає ремонту.
Ну, тепер знаємо, що один планшет вкрали, і це зробив не депутат, а інший просто поламався. І сьогодні депутати створили спеціальну комісію, яка має оглянути великі поліклініки міста, аби розгорнути там тимчасові госпіталі для хворих на коронавірус. У сусідніх із Львівщиною регіонах ситуація вже стала критичною. В нас теж кожного дня зростає кількість нових випадків. І вдвічі зросло число госпіталізованих, які потребують стаціонарного лікування. На початку тижня таких було близько 30 осіб на добу, тепер вже маємо 60. І 18 мільйонів гривень із бюджетних видатків на медицину спрямують саме на облаштування тимчасових шпиталів. Також сьогодні депутати мали розглянути питання перейменування міської лікарні швидкої допомоги на клінічне територіальне медичне об'єднання імені Святого Пантелеймона. Що це таке, що це за об'єднання, навіть вимовити назву складно. І для чого воно потрібне місту? Йдеться про створення нової структури з багатьох закладів, яке розширить і оптимізує надання якісних медичних послуг. На першому етапі мають об'єднатися, власне, міська клінічна лікарня швидкої допомоги на вулиці Миколайчука, а також дитяча лікарня на вулиці Орлика і поліклініка на Мазепи. Згодом в це об'єднання увійдуть і інші міські лікарні, однак сьогодні це питання депутати відклали для вивчення і доопрацювання. Ну і за перипетіями місцевої політики ми не так вже й часто звертаємо увагу на те, що роблять наші львівські депутати у парламенті. Один із тих нардепів, якого ми не раз згадували в нашому ефірі в позитивному сенсі, це Роман Лозинський з фракції «Голос». І сьогодні в нашій студії. Добрий вечір, Романе. Добрий радий вечір, вас Андрій. Бачити сьогодні в студії. Дякую, що завітали. Навзаєм. Розпочнемо з такого ідеологічного питання. От сьогодні була сесія міської ради, і перед нею відбувався пікет львівського осередку організації «Національний корпус». Прийшли хлопці з прапорами, з опудалом Тараса Козака і вимагали, власне, заборонити будь-яку співпрацю, припинити будь-яку співпрацю з бізнесами Козака Медведчука у Львові, тобто з проросійськими агентами у Львові, щоб міська рада припинила будь-які договори, земельні відносини, оренди і так далі. А також депутати мають звернутися до Верховної Ради, до президента, до уряду з вимогою заборонити партію ОПЗЖ і партію Шарія. Сьогодні також Мін'юст з такою ініціативою виступив, що партію Шарія мають перевірити і в суді окружному адміністративному Києва розглянути це питання. Як ви ставитеся до заборони цих політичних сил? Це ж з одного боку ОПЗЖ ваші колеги по парламенту. Колеги, які не мали би вже бути давним-давно колегами. Ну, насправді є ряд питань в нашій країні, на які давним-давно мали би бути вже дані відповіді. І, на жаль, тільки от комуністична партія заборонена, відповідь дали. Комуністичний режим – це минуле, в Україні йому не місце. Але ми бачимо, що такі нащадки цього режиму, як представники ОПЗЖ, представники, які фарбуються в нові політичні сили, все-таки мають можливість працювати в нашій країні. І я прихильник того, щоб їх видавлювати, як, знаєте, як хворобу з організму нашої країни, тому що це не політичні партії, це не політичні сили, це не про плюралізм думок. Їхні канали, частково які заблоковані, медведчуківські, це не про свободу слова. Це про рупор, який використовується в руках українських якихось поки що громадян Російської Федерації. І це зрозуміло і очевидно. Тому в парламенті ми, на щастя, маємо більшість, яка каже російським каналам ні. І коли я виступав з забороною акредитації російських каналів у Верховній Раді, то переважна більшість підтримала, і буквально через день рішення було прийнято. Тоді, коли минулого року я вийшов з пропозицією постанови заблокувати і продовжити санкції щодо ВКонтакті, Mail.ru, Однокласники, Яндекс і інших помийок, рупорів і збирачів інформації про українців, теж тоді ми мали більшість. Нам треба поступово, крок за кроком, це вичищати, але на сам кінець скажу, що це треба робити виключно в правовій площині. Чому? Аби не дати їм жодного шансу в судовий спосіб повернутися на канали, повернутися в бізнеси і повернутися до влади в нашій країні. Ну, з судовою системою в нас є проблеми. От ініціативу Мін'юсту, їхнє подання розгляне доволі такий специфічний суд, ОАСК. І в цього суду є своя репутація, своє минуле. Що робити з цим судом? Партія «Голос», до речі, теж зверталася в цей суд у зв'язку із поверненням фінансування партії.
НАЗК забрало це фінансування, а суд цей ОАСК повернув. Як ви ставитеся до такого рішення? У нас інших судів немає, я розумію, але з одного боку виступають всі проєвропейські демократичні сили за очищення судової системи, і суд імені Вовка не має існувати. З іншого боку, звертаємось до цих же судів, щоб вони допомогли повернути фінансування партії. Судова реформа, тут не виключено, тут я не буду до довгих популістичних гасел за судову реформу, тому що цим займаються всі політики 30 років. Ми з фракцією «Голос» підтвали конкретний план, покроковий. Що потрібно зробити з такими страшними абревіатурами, як ВРП, ВККС, ОЕСК і так далі? Тому що Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія суддів – це всі ланки, які треба поступово реформувати. Що стосується ОЕСК, окружного адмінсуду Києва, який став на всю країну відомий як так званий «Вовчий суд», ми з фракції «Голос» зафіксували позицію, вона незмінна. Ми за ліквідацію цього суду, тому що це в правовій площині і крок за президентом Зеленським. Тільки він має цей важіль впливу. Ми зі своєї сторони всі аргументи надали, всю правову оцінку надали. Що стосується звернення в цей суд, у нас є процесуальні положення і законодавство України. І як кожен відповідальний громадянин, партійці «Голосу» теж, ми діємо в межах закону. Поки цей суд не скасували, процесуально немає іншого, жодного. Ми не мали вибір. Нам не казали, ось є три суди, куди подавати. Є виключно єдина можливість, ми використали своє право на захист власних інтересів і, до слова, перемогли. Тому що ті закиди, які на ЗК з'явилися в них до звіту про фінансування, про видатки партії, вже ми бачимо, що є рішення, яке це скасовує. Після того, як ми з «Голосом» вимагаємо ліквідації окружного адмінсуду, ну, тут, напевно, банально і трошки романтично вважати, що ми можемо мати з ними якісь стосунки, що рішення на нашу користь через якісь підводні камені. Навпаки, ми очікуємо ліквідації цього суду. Зараз це виключно процесуальні, покрокові, законні дії. Були якісь припущення щодо дій НАЗК, вважалося, що це політичне рішення. Вони перевищили свої. Навіть незалежні громадські організації, які ніколи не вплутуються в баталії політичні, міжпартійні, між партією і будь-якими інституціями, вони виступили і просто розклали по пунктах, чому вони перевищили свої повноваження, чому там не було якихось помилок, про які вони говорили, і зрештою маємо справедливе рішення. Питання, власне, про вашу політичну силу, яку ви представляєте «Голос». Два роки тому взяв дуже серйозний рівень підтримки на Львівщині, у Львові, зокрема. 3 з 4 округів мажоритарники обралися. Досить серйозна підтримка була і по списку, і політичної партії. Як зараз партія виглядає, як вона почувається? Чи можна впевнено дивитися в майбутнє, що партія буде розвиватися, тому що в парламенті ви в опозиції? Я не знаю, чи ця опозиція є конструктивною, бо є монобільшість, в якому стані вона б не була, ви все-таки більше критикуєте. Та? Чи, може, пропонуєте зараз доповнити мене? З іншого боку, в партії помінялося обличчя. Був лідер Святослав Вакарчук, який з політики відійшов, і багато хто доволі гостро це сприйняв, тобто для когось це і вдарило по репутації партії. Ви, як активний депутат від партії, приїхали зараз до Львова між сесіями, зустрічаєтеся з виборцями, виборці довіряють далі «Голосу», і як ви ставитесь, ну, як ви бачите майбутнє політичної сили? Найперше, нашій партії львів'яни і мешканці Львівської області надали найвищий кредит довіри серед всіх інших політичних сил. Ми отримали перше місце в Львівській області ще у 2019 році на виборах. І практично третина всіх голосів, які по Україні віддали за «Голос», це були львів'яни і мешканці Львівської області. Тому для мене, як депутата, обраного від цієї політичної сили, і для кожного з нас 20 цих таких штиків в парламенті, для нас права честі ці інтереси далі продовжувати, відстоювати. І так, звісно, я можу зараз бідкатися і дуже довго розказувати, що ми в опозиції, що нам не дають робити, що ми не голосуємо за бюджет, за кадрові призначення, ми не в темі і не в долі. Тому нам не виділяють кошти на округи, на соціально-економічний розвиток, який ми тут вже далі розподіляємо, так як це роблять наші опоненти і наші колеги з інших фракцій. Ми не маємо можливості наші закони ставити в порядок денний першими. Я можу дуже довго це все розказувати. Але ми маємо свій план дій по місцевому самоврядуванню, по економічному розвитку, з питань освіти. І ми з цим йшли до людей. Оскільки такий кредит довіри, майже 1 мільйон виборців по всій країні проголосували тоді за «Голос», ми не можемо зараз ці всі пояснення
йти до людей і їм пояснювати. Ми маємо робити роботу. Тому я вже не пригадую конкретних цифр, маніпулювати не буду, але ми виконали близько 20% всіх своїх обіцянок, будучи в опозиції. Наші депутати найсумлінніше відвідують всі сесії, вони відвідують комісії. Тобто ми намагаємося робити свою роботу. Так, як роблять її лікарі, так, як роблять її інженери, так, як роблять їх айтішники, ми теж маємо свою роботу. Так це називається політика, я це називаю публічне управління, тому що я сам завершував цей фах після політології. Я просто вважаю, що треба робити свою роботу. І будь-які причини, чи внутрішні, чи зовнішні, які є, вони не можуть стати причиною перестати робити свою роботу. Про зустрічі з виборцями. Часто виборці очікують від депутата, не лише місцевого, але й народного депутата, що він поремонтує їм дорогу під під'їздом, ліфт зремонтує, не знаю, поставить лавочки, ще щось таке. І дійсно багато депутатів вибивають на свої округи, чи там, де вони планують переобратися, кошти бюджетні, і потім цим хваляться, фотографують і звітують. Про що вас от виборці, вчора у вас була зустріч, так, запитують, якість виборця взагалі росте, чи люди з тим самим приходять і кажуть, от у нас яма під під'їздом, залатайте. Я особисто і мої колеги з фракції «Голос», ми постійно спілкуємося з виборцями. Постійні прийоми, постійні зустрічі. І це не тільки прийомні дні, коли ми анонсуємо і записуються люди. Вчора в мене був один з таких чергових прийомів, і вкотре прийшло 6 людей. Я дуже щасливий депутат, я не знаю, поки мені так вдається тримати планку, приходять люди, які звертаються, як це кажуть, за адресою. Тому що, коли я кандидував в депутати, мені казали, пофарбуй під'їзд, відремонтуй тротуар, і тоді ми за тебе проголосуємо. І тоді ми тебе підтримуємо. І я мусив просто, як такий трохи романтик, постійно пояснювати. Я йду в політику, щоб спеціально такого не було. Тому що це має бути відремонтовано, і ви не маєте знати, хто це зробив. Роман Лозинський чи будь-хто інший. Люди розвертаються і виходять зразу. Значна частина, але не всі. Були ті, хто розверталися, прощалися. Були ті, хто були в шоці, дивились на мене і не розуміли, що відбувається, тому що всі завжди обіцяють. І найцікавіше, що були ті, хто підтримували. І не знаю, найкраща оцінка – це голоси виборців. Це, звісно, не лише цей фактор вплинув, але це працювало, і, на щастя, є люди, які це розуміють. Ті, хто прийшли до мене, це були люди, які приходили з номером законопроекту зареєстрованого, які пояснювали мені, що там не так, де там корупційні ризики, я сидів, фіксував. Це мене дуже позитивно вразило, тому що люди, насправді, вони включаються, вони розумні, вони аналізують, і найважливіше – вони вболівають і переживають, і готові самі витрачати свій час, сідати в маршрутку чи в тролейбус, їхати на цей прийом і говорити з депутатом. Були люди, які говорили про будівництво ЦНАПу в Куликівській громаді. Це теж дуже важливі для громади питання. Звісно, що одна жінка прийшла з проханням про матеріальну допомогу. На превеликий жаль, бідність у нас зростає. На превеликий жаль, абсолютно непрофесійна діяльність уряду вбиває робочі місця, заставляє людей навіть в часи пандемії шукати десь щастя за кордонах на заробітках. Але ми стараємося все одно використовувати якісь соціальні страхування, фонди. Матеріальну допомогу можуть надавати депутати місцевих рад. Ми стараємося якось допомагати. Але знаєте, є такі типові політики, для яких політика – це бізнес. Вони інвестують у вибори, потім так підкормлюють людей, а потім розраховують на підтримку і так далі. А паралельно бізнес. Ми, на жаль чи на щастя, не можемо допомагати людям матеріально. Тому завжди шукаємо для них в межах цих соціальних фондів підтримку, тому що ми не гаманці, які спочатку віддають, а потім забирають. Але дуже мене приємно вразило, що люди слідкують за роботою і навіть починають дякувати. Це теж важливо. У нас фактично закінчився час, але в мене є ще одне питання, і я його озвучу. Ви один з тих депутатів, політиків, які публічно підтримували Сергія Стерненка, досі підтримуєте, вибрали на поруки Сергія у його справі про самозахист. 2 тижні вже минуло, відколи Сергій Стерненко перебуває в СІЗО. Ваше ставлення до цієї справи, і чи, на вашу думку, цей публічний тиск, вуличні акції, тиск суспільства дасть свій результат? Найперше і найголовніше. Справа Сергія Стерненка – це не його особиста справа. Він один з тих політичних в'язнів, за яких нам всім, всьому суспільству, депутатам, громадськості треба заступатися, тому що це про право на самозахист і про право на власну думку. Тому що Сергій, як активіст в Одесі, боровся проти незаконних забудов, проти місцевих феодалів, і по справі, пов'язаній з Одесою, його зараз притягують до відповідальності абсолютно абсурдній справі. Я брав Сергія на поруки, я переконаний, що це політичне замовлення, я переконаний, що він є політичним в'язнем. І я дуже дякую всім українцям, в тому числі львів'янам,
мешканцям області, які приходять на акції в регіонах. Я повернувся з Києва, де був позавчора, на акції під з'їздом суддів, де збиралися на підтримку Сергія Стерненка, на підтримку Андрія Антоненка, ріфмайстра, і на підтримку судової реформи. Тому що уможливлюють такі політичні судилища, уможливлюють явище політичних в'язнів Зеленський, Єрмак, нереформована судова гілка влади. Тому я, як народний депутат, далі буду займатися цим питанням. Я готую декілька десятків заяв про поруки депутатів всіх фракцій і груп, звісно, крім п'ятої колони Кремля в парламенті. І я дуже дякую і прошу українців, прошу львів'ян далі включатися, виходити на вулицю. Вони бачать людей на вулиці, і вони дуже бояться. Приклад того, Аваков, який теж стоїть за цими справами, з'явився тепер на публіці. Не було його рік, з'явився, боїться. Боїться людей на вулицях. Дякую, Романе, за цю розмову. Бажаю вам успіхів у роботі. І нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із народним депутатом від фракції «Голос» Романом Лозинським про нашу спільну боротьбу проти проросійських агентів і за судову реформу, за європейські цивілізаційні зміни в Україні. І це всі події і новини, про які я хотів сьогодні з вами поговорити. Вже завтра зустрінемося в цій студії, обговоримо і підсумки п'ятниці, і цілого тижня. Це було «Чорне і біле» в ефірі «Західнети» 24-го каналу. Мене звати Андрій Дрозда. Переходьте на світлий бік.